На годинниках 8 продовжуємо інформаційний ранок на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Без втрат минула попередня доба на Донбасі. Російські найманці відкривали вогонь понад 30 разів. Прицільно били з БМП, гранатометів і кулеметів на окремих напрямках із танків та потужної ствольної артилерії. Зокрема, гаряче було біля Авдіївки, Мар'їнки і Широкіного. І уже двічі противник відкривав вогонь від початку доби. Тож стверджувати, що на Донбасі повною мірою настало шкільне перемир'я, поки що зарано, кажуть у штабі ООС. І сьогодні Україна вшановує пам'ять військових, які загинули в Іловайському котлі. Наприкінці літа 2014 року там тривали запеклі бої між українськими добровольчими батальйонами та бойовиками, на підтримку яким надійшли російські регулярні війська. Тоді загинуло 366 наших захисників. Якогось стратегічного значення він для нас не мав. Так, начальник Генштабу Віктор Муженко відгукується про Іловайськ зараз. Але у серпні 2014-го саме там відбулися найзапекліші бої за увесь час протистояння на Донбасі. Виконувати бойові завдання в районі Іловайська тоді доручили добровольчим батальйонам. Підтримували їх невеликі підрозділи Збройних сил України, усього близько 1500 військових. Наступати на Іловайськ почали всередині серпня. Ситуація склалась таким образом, що ніхто навіть не міг собі представити, що буде вторгнення російських військ. Всі, від командувача, від генерала Хамчука до останнього солдата, я сподіваюся, і вірили, і розуміли, що найближчим часом, як буде закінчено звільнення території Донецької та Луганської області, так і буде відновлено мир, розпочнеться розбудова цієї території. Протягом тижня добробати намагались звільнити місто. Тривали запеклі бої. Зрештою, українські військові опинилися в оточенні ворога. Противник, оцінивши загрозу знищення своїх гібридних формувань, 24-25 серпня з різних напрямків ввів на територію України до 8 батальйонів тактичних груп загальною чисельністю понад 4 тисячі осіб. Сам Іловайськ, як населений пункт, це був просто одне із тактичних завдань цієї операції. Тобто якогось стратегічного значення він для нас не мав. Особливо вже в серпні місяці, коли ми контролювали Кутійніково, а Кутійніково дає нам можливості перерізати якраз залізничне сполучення з Росією. 28 серпня Кремль пообіцяв надати українським військовим так званий «зелений коридор». На вимогу Москви армійці мали виходити беззбройними. Та коли 29 серпня українські колони рушили, російська артилерія впритул розстріляла вояків. Хто направив добровольців захищати Іловайськ, з'ясовували прокуратура та парламентська комісія. Єдиного висновку не дійшли. Що ми побачили, коли ми йшли цим зеленим кровавим коридором, я особисто своїми очами бачив, як наносились артилерійські удари по позиціях росіян, як літали наші літаки, один, по-моєму, був навіть збитий, виходячи з можливості, які були на той момент. Збройні сили намагалися хоч щось зробити. За офіційними даними військової прокуратури, в Іловайському котлі Україна втратила 366 армійців, 429 були поранені, 300 потрапили до полону бойовиків, 150 вважають зниклими безвісти. А ось за іншими даними, на полі бою полягло близько тисячі бійців. Торік влітку Генпрокуратура України передала до Міжнародного кримінального суду матеріали розслідування про масове вбивство бійців ЗСУ російськими військовими. Ольга Коростельова, Ігор Левинок, Вадим Свиридонов. Новини, телеканал «Інтер». У Миколаєві наклав на себе руки військовий. Тіло десантника знайшла господиня квартири, у якої він винаймав помешкання. У командуванні 79-ї десантно-штурмової бригади повідомили, що боєць служив за контрактом. За словами знайомих, у хлопця були фінансові труднощі та кілька кредитів. Що саме стало причиною самогубства, становить слідство. Зараз за вказаним фактом слідчими Центрального відділу поліції розпочато кримінальне провадження, як того вимагає процедура у подібних випадках. Це частина перша статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство з позначкою самогубства». У Харкові суд відпустив водія, який взимку на пішохідному переході на смерть збив 17-річного хлопця та ще й втік з місця ДТП.
За вбивство Тиграну Енгібаряну загрожувало 8 років тюрми, та суд першої інстанції призначив йому лише 3. Адвокати підсудного оскаржили рішення, і напередодні апеляційна колегія суддів звільнила заарештованого з-під варти, замінивши тюремний строк на 3 роки випробувального. До того ж, Енгібаряну зарахували в термін покарання 7 місяців, які він просидів у СІЗО. Один з доводів, яким аргументували апеляційні скарги свої адвокати, те, що на даний час в нього ряд тяжких захворювань, і зі слідчого ізолятору надійшла довідка, яка це підтверджує. На Запоріжжі викрили прокурора Хабарника. Через посередника він вимагав у місцевого фермера 5 тисяч доларів. Обіцяв не втручатися в його господарську діяльність. Правоохоронці затримали здирника під час передачі грошей. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Поліція німецького Хемніця заарештувала 2 іноземців, підозрюваних у вбивстві місцевого жителя. Громадян Іраку і Сирії помістили до слідчого ізолятора. Ну а в місті не вщухають заворушення. З подробицями Тетяна Логунова. Стінка на стінку. Праві протестують проти мігрантів, ліві – проти правих. Летять каміння, пляшки та фаєри. Поліція відповідає водометами. Це кадри з німецького міста Хемніц, де вже кілька днів не вщухають акції протесту. Результат сутичок – 18 поранених мітингарів і 10 кримінальних проваджень, відкритих за демонстрацію нацистського привітання. І багато запитань до німецьких політиків. Чому це сталося саме в Хемніці? Що це – разова мобілізація правої сцени в окремо взятому місті? Чи вірус, який може поширитися і далі? І наскільки сильні праві настрої у Східній Німеччині загалом? Ганьба і удар по іміджу країни – так коментують події в Хемніці політики в офіційному Берліні. Ксенофобії, насильству та правому екстремізму немає місця в демократичній державі, в унісон заявили канцлер і міністр закордонних справ. В Хемніці вбили людину. Підозрюваних у злочині вже взяли під варту. Це жахлива трагедія. Ми висловлюємо свої співчуття родичам загиблого. Але те, що ми побачили потім, неприпустиме в правовій державі. Це полювання на людей, це ненависть на вулицях. Ми повинні розуміти, що за подіями в Хемніці стежать і за кордоном. І я вважаю, що ці кадри не відображають німецьких реалій. Переконаний, що більшість людей, які живуть у Німеччині, хочуть, аби країна була відкритою і толерантною. Але, на жаль, є й інші. І страшно бачити, на що вони здатні, як щодо окремих людей, так і щодо країни, репутації якої вони шкодять. Поліція Хемніця рапортує, за ці дні до них звернулися 3 іноземців, які постраждали від правих радикалів. І визнає, силовики були не готові до таких масштабних протестів. Події в Хемніці вказали на дуже небезпечний процес. Ми маємо справу з новою формою ескалації і всіляко підтримуємо нашу поліцію. Міністр внутрішніх справ Німеччини вже запропонував спорядити до Саксонії додаткові сили поліції. Тим часом до протестів у Хемніці долучилася і столиця землі Дрезден. Там теж анонсували марш правих. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Чехія не прийме більше жодного біженця, оскільки допомагає мігрантам з України. Таку заяву зробив прем'єр-міністр країни Андрій Бабіш під час перемов із прем'єр-міністрами Італії і Мальти. Запевнив, Чехія вже готує програму, яка пришвидшить працевлаштування українців. Щодо інших шукачів притулку, Бабіш зазначив, слід розробити комплексний план дій між усіма країнами-членами ЄС. Через економічну кризу з Венесуели масово виїжджають її громадяни. Щоб зупинити цю хвилю, влада Перу запровадила у прикордонних регіонах режим надзвичайного стану. Мовляв, за даними медиків, на прикордонних територіях збільшилась кількість захворювань на малярію. Бразилія біженців із Венесуели до себе пускає, але уздовж державних рубежів збільшено число військових підрозділів. Вони пильнують за порядком та спрямовують потоки мігрантів до відповідних місць поселення. У зоопарку французького міста Руаян вилупилися із яєць рідкісні західноафриканські крокодили. Малюки трохи більш як 20 см завдовжки та 50 грамів заважки вилазили зі шкаралуп під пильним наглядом працівників звіринцю. Одне за одним світ побачили 20 маленьких плазунів. Цей вид наразі під загрозою зникнення. На крокодилі полюють через шкіру, м'ясо та жир, який використовують для виробництва ліків.
Поки що у мене все. Більше розкажемо вам о 9-й. Побачимося.